На трасі Мукачево-Рогатин в Мажахуйського району роботи кипить. Тут дорожники відновлюють понад 7 кілометрів асфальтного покриття. Шляховики тут регенерують та розпушують існуюче покриття, яке в подальшому буде основою для нової дороги. Зауважують, що її ремонтують за сучасною технологією, яка називається «холодний ресайклінг». Підприємство, що виконує роботи, почало працювати на трасі Н-09 1 червня в Рахівському районі. Там відремонтували близько 20 кілометрів. Зараз приступили до роботи вже в межах Хустського району. Фірма ПВС надає 10 років гарантії від виробника на цю дорогу. Технологія передбачає в собі додавання нового матеріалу і утворення з старої дороги, утворення основи і додавання два шари твердого покриття. Асфальт для укладання виготовляють у Рокосові, на нещодавно відкритому асфальтному заводі. Дорожні працівники наголошують, технологія ремонту є не надто дорогою, проте якісною. Роботи триватимуть приблизно ще десь до 2 тижнів часу, до повного закінчення, до повного завершення, до жорсткого покриття, встановлення асфальту. На цій трасі інтенсивний рух автомобілів. Тож поганий стан ділянки може стати причиною аварійних ситуацій. Дорожники, в свою чергу, наголошують, що прикладуть максимум зусиль, аби дорога була в належному стані.